Субота триває, 15 на годинниках, є час важливої інформації для нашої столиці. У студії працює Наталка Сопік. Добрий день. І до новин з передової. Минулої доби внаслідок бойових дій двоє українських військових отримали поранення. Загалом ситуація у зоні АТО залишається напруженою. Проросійські найманці 61 раз обстрілювали наші позиції. Випустили понад 300 мін на трьох напрямках. Ворог застосовує міномети, ствольну артилерію, БМП, снайперів та бронетехніку. Найгарячіше було на Маріупольському напрямку. По наших позиціях було випущено загалом 130 мін. Спокійних ділянок на фронті немає, проте найбільшу активність противник проявляв під Мар'їнкою і Талаківкою. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку зафіксовано 28 ворожих обстрілів, 10 з яких із важкого озброєння. Столична влада та правоохоронні органи об'єднали зусилля у боротьбі з незаконними газовими автозаправками. Правоохоронці, фіскальні служби та КМДА підписали меморандум, що покликаний посприяти більш ефективній протидії незаконному розміщенню газових АЗС як потенційно небезпечних об'єктів. Документ, серед іншого, передбачає комплекс заходів для запобігання надзвичайним ситуаціям, які можуть спричинити такі заправки. За словами заступника голови КМДА Іліса Гайдака, місто оголошує боротьбу з нелегальним розміщенням газових АЗС, які іноді з'являються по 5 за ніч. Менше машин, більше пішоходів. На Андріївському узвозі встановили буларди для обмеження руху. Тепер проїхати на авто зможуть лише місцеві мешканці та підприємці, що працюють на вулиці. Також їздитиме спецтранспорт. Про довгоочікуване нововведення у сюжеті Вадима Ярошенка. Ні, ключа не отримав. Сказали, треба йти в благоустрій на Константиновську 9. Але я б там не знав, а працювати мені сьогодні треба. На Андріївському узвозі табу на автомобілі. Після кількох років очікувань нарешті тут обмежили рух, зробивши вулицю пішохідною. Перекриття Андріївського узвозу, перетворення його в пішохідну зону, це передбачено проєктом. Є на це бажання і жителів, що тут, і, мабуть, вимоги часу, тому що туристична зона. І, на жаль, дорожні знаки, які тут стоять, вони не виконуються водіями. Тепер на узвозі автомобілі в кількох місцях наштовхуються на заваду. Механічні боларди, система управління, камери та світлофори. Місцевим підприємцям та мешканцям видали радіопульти. Також їздити зможе спецтранспорт. Поліція, швидка, пожежники, сміттєвози та шляховики. Нас всіх повідомили, треба було підготувати великий пакет документів, здати в Київподол благоустрій. І ви знаєте, без проблем, просто підготували, здали, отримали ключі, отримали запис наших автомобілів, тих, хто працює та живе в базі. Тобто ми, якщо навіть без ключа їдемо, ми можемо подзвонити диспетчеру і сказати, що ми такі-то звідти, він перевірить по базі і опустить для нас ці болар. Обмеження руху на Андріївському чекали давно, кажуть підприємці. Бо недотримання правил водіями часто призводило до аварійних та трагічних наслідків. Вони просто, я ж говорю, збивають. Уже сколько было таких случаев, вот особенно на поворотах, вот там вот они несутся со скоростью сверху и с такой же скоростью снизу, несмотря. Ну сейчас уже, видите, поворот закрыт, а то было, заходили в поворот и можно было вот тут вот на мужчине наехали на ногу. Вони необхідні, бо потім руйнується і церква, руйнуються всі будинки історичного значення. І люди, які тут стоять, не мають чим дихати, і дітей збивають, і все інше. Тож нині транзитні автівки змушені розвертатись та шукати іншого маршруту. Втім, водії нововведення сприймають з розумінням. Ну, це добре, тому що люди гуляють, ну, є определені. Звісно, було б здорово, якщо б, ну, якусь частину пропускали б, якусь, ну, по часу. Правильно зробили, давно пора вже. Пішохідна зона повинна бути, люди повинні ходити. Здесь зона отдыха и архитектуры, и все такое, исторические места. А машини шныряють одна за другою, це ж не діло. Наразі, щоб пересуватися Андріївським узвозом на машині, подали 106 заяв. Хто цього досі не зробив, має звернутися до комунального підприємства «Поділ Благоустрій» на вулиці Костянтинівській, 9/6. Вадим Ярошенко, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ». Цими вихідними під час проведення заходів до Дня молоді у Києві на Хрещатику перекриють транспортний рух. Так, з 19-ї сьогодні до 22-ї години завтра рух буде обмежено на ділянці від Богдана Хмельницького до Європейської площі. На цей час буде змінено роботу і пасажирського транспорту, який курсує Хрещатиком. Ознайомитися зі змінами можна на сайті КП «Київпастранс».
У Києві презентували фільм «Жити, щоб повернутися». Стрічка розповідає про багаторічний національний рух кримських татар за повернення на батьківщину. В її основі спогади шести активістів, проти яких у радянський час порушували кримінальні справи за цю діяльність, а деяким нині в окупованому Криму інкримінують сепаратизм. 40-хвилинний фільм знімали у травні цього року і приурочили його показ до Дня кримсько-татарського прапора, який відзначається 26 червня. Неймовірно, було важко, не знаю, в цьому фільмі. Єдине, що нам дуже сподобалося, що ми вивезли це відео звідти. Це неймовірно важкі умови, в яких там треба працювати, тому що фактично ми його знімали з-під поли, тому там, може, десь якась якість не зовсім добра. Существує огромна страниця історії, огромний період історії, коли кримські татари системно боролись за повернення на родину, в Крим. От. І, як на нашу точку зрення суб'єктивну, об цих событиях реже вспоминають. И мы не пытались в фильме как-то передать глубоко всю вот эту вот как бы хронологию и так далее. Мы попытались в эти 40 минут вложить максимально какие-то интересные истории непосредственных участников национального движения. Столична влада розпочала підготовку заявки на проведення пісенного конкурсу «Євробачення-2017». Про це повідомила заступник голови КМДА Ганна Старостенко і висловила переконання, що Київ відповідає усім необхідним вимогам для проведення цієї визначної міжнародної події. За словами посадовця, столиця має найбільш розвинену та сучасну інфраструктуру, готелі, два міжнародні аеропорти, зручне транспортне сполучення та може забезпечити організацію заходу на найвищому рівні, а також готова надати безпекові та фінансові гарантії. Слід врахувати і значний досвід у проведенні, зокрема, Євробачення 2005 та Євро-2012. Ну, а гарантовано буде цікаво разом з Альоною Горячою у аутеніст Тетяною Круговою. А от про що буде йти мова у програмі «У центрі уваги» зараз почуємо. Привіт тобі, Тетяно. Вибачте, тебе переплутала. Але тим не менше, дякую, що з'явилася. І розкажеш обов'язково, що цікавого буде у твоїй програмі і з ким будеш спілкуватися. Вітаю тебе, Наталко. Переплутала, тому що у нас багато прекрасних ведучих і чимало програм. Отож, як завжди, в суботу та неділю проводимо разом 4 години поспіль. І зараз ми будемо говорити про людей, у яких професія. Це як у кіно. У столиці з'явився пляжний патруль. Я думаю, що усі українці пам'ятають відомий голівудський серіал на цю тему. Отож, як працює столичний патруль пляжний і, відповідно, кого уже врятували, розкажуть гості нашої програми. Прошу усіх, закликаю долучатися до нашого ефіру за номером 223-09-71. Буде цікаво. Дзвоніть, ставте свої питання і починаємо ми одразу після новин спорту. Наталко. Дякую, Тетяна. Обов'язково долучайтеся, адже дійсно цікава тема. А поки дійсно зустрічайте Романа Сагая з новинами спорту. Я ж на вас чекатиму за 2 години з новою добіркою інформації. Дочекайтесь. В ефірі новини спорту. Вітаю. УЄФА вніс зміни в календар матчів відбірної групи А на чемпіонаті світу 2018. Нагадаємо, минулого тижня до складу групи додали збірну Косова, яка тільки-но стала членом ФІФА. Таким чином, збірна України зустрінеться з косоварами 9 жовтня 2016 року і 6 жовтня 2017 року. Відзначимо, що Україна не визнає Косово державою, тому ФФУ звернулася до МЗС для роз'яснення ситуації. Можливо, обидві зустрічі прийдуть на нейтральному полі. На чемпіонаті Києва з легкої атлетики на головній спортивній арені країни НСК «Олімпійський» двом спортсменам вдалося виконати олімпійські нормативи. У стрибках у довжину серед жінок перемогу з результатом 6 метрів 73 сантиметри здобула Анна Луньова. Якщо її розраховувати на путівку до Ріо 2016 буде важко, адже в цій дисципліні на 3 місця в команду є вже 5 претенденток, то ще один харків'янин Ігор Бодров сміливо може пакувати валізи до Бразилії. Адже 20,49 секунди, за які він подолав 200-метрівку – це другий результат серед українців за останні 2 сезони. І на 1 соту швидше олімпійського норматива.
после чемпионата Украины, еще до сих пор не отошел. 6 раз бежал там, и мне очень тяжело здесь, честно, бежалось 100 метров. У меня были мысли даже не бежать 200, у меня тренер просто вот так вот пихал на старт, и я даже не мог ускоряться. А тут такая неожиданность, она получилась на плохом состоянии, даже суперкомпенсация, классно получилось набежать. И слава богу, что я побежал. Я благодарен своим тренерам, что заставили меня бежать. Ми однієї крові, одного козацького роду. Під таким гаслом у Міжнародний день боротьби зі зловживанням наркотиками та незаконним їх розповсюдженням відбувся марафон з пляжного волейболу. Захід на березі Дніпра у столичному парку Дружби народів зібрав близько 100 молодих людей, які пройшли реабілітацію від наркотичної та алкогольної залежності. Спортивне свято мало привернути увагу до проблем наркоманії та алкоголізму серед українців. Адже, за даними МВС, офіційно в Україні зареєстровано 107 тисяч наркозалежних громадян. Пліч-опліч із тими, хто переборов залежність, на спортивний майданчик вийшли команди реабілітаційних центрів, соціальних служб, патрульної поліції та навіть команда депутатів КМДА. Це мероприятие, ну, воно дуже цікаво. Тем, что это как бы такой получается первый шаг к тому, чтобы объединять спортивные федерации в различных видах. Для того, чтобы показывать людям с наркозависимым, показывать людям вообще, жителям города Киева, о том, что есть такая проблема. И с этой проблемой можно не только бороться, но и побеждать ее. Вот. И как раз-таки спорт – это, наверное, один из самых лучших инструментов для победы вот такой залежности. На часі це все. Залишайтеся на телеканалі «Київ».